Мебляр Василь Чіповик з Дніпра став лауреатом всеукраїнської акції «Герой-рятувальник року». Ламають автівки та збивають ноги. Мешканці вулиці Титова третину століття чекають на ремонт дороги. Поділився майстерністю та секретами. Чемпіон Європи з вільної боротьби Василь Михайлов провів у Дніпрі відкрите тренування. Крила Янгола огортають набережну Дніпра. У місті з'явився новий мурал. Про найголовніші події дивіться у найближчі півгодини на відкритому. З вами Ніколь Савченко. Вітаю. 13 дронів та одну крилату ракету. Стільки ворожого залізяча приземлили цієї ночі захисники неба над Дніпропетровщиною. Про це повідомило повітряне командування «Схід». У Дніпрі уламки впали на територію приватного підприємства. Зайнялися гараж та авто. Вогонь рятувальники приборкали. У Павлограді ж рашисти поцілили по промисловому підприємству. Туди впали і уламки шахеда. Є руйнування, повідомили в Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. Цієї ночі дісталось і Нікопольщині. Продовжував агресор і терор Нікопольщини. З важкої артилерії цілив по Мирівській громаді. Пошкоджено два приватних будинки та господарська споруда. Інформація про постраждалих не надходила. 5 років в'язниці проросійському агітатору з Дніпропетровщини. Таке рішення суду. Ворожий рупор житель Новомосковська. У соцмережах прославляв вагнерівців-кадирівців, підтримував окупацію українських територій та щиро висловлював очікування приходу руського миру в нашу область. Російського агітатора співробітники СБУ затримали в травні цього року. Зараз запроданець отримав вирок. Чоловік настільки був зомбований рупором Кремля, що навіть знаходячись під слідством, продовжував свою підривну діяльність з розповсюдження антиукраїнських меседжів. Новомосковським міськрайонним судом проросійського агітатора визнано винним за статтею 436.2 Кримінального кодексу України. Йому призначено покарання у вигляді 5 років позбавлення волі. 74 пожежі в екосистемах за минулу добу. Стільки займань сухостою виникло на Дніпропетровщині. Полум'я знищило 53 гектари угідь. Горіла суха трава, сміття, сільгоспугіддя та ліси. Причина масштабних пожеж – недбалість людей, кажуть ДСНС. З 3 по 5 жовтня на території Дніпра та області зберігається найвищий рівень пожежної небезпеки. Рятувальники закликають обережно поводитися з вогнем та не розводити багаття на відкритій місцевості. Горіло вчора ввечері у Дніпрі. В індустріальному районі міста зайнялася літня кухня. Вогонь знищив меблі та пошкодив дах. Червоного півня рятувальники приборкали за годину. Обійшлося без жертв. Герой-рятувальник року. Мебляр з Дніпра став лауреатом всеукраїнської акції. У травні Василь Чіповик допоміг рятувати лікаря, який постраждав після ракетного удару росіян по одному з медзакладів Дніпра. Пане Василю 48 років. Він народжений з Хмельниччини, але з 15 років проживає у Дніпрі. Зараз має власну справу – виготовляє меблі. Я за фахом інженер-будівельник, але якось серце і душа кликала в меблі. І я так і в 2000 році пішов займатися меблі, пішов простим меблярем після інституту, пропрацював там півроку, став конструктором-дизайнером, потім ще там рік-два я пропрацював і вже пішов сам на себе. Окрім меблів, Василь за можливістю займається й волонтерством. Зазвичай допомагає переганяти машини, які потім підуть на нужди військових. Маю час, десь щось під волонтерію, десь щось це з різними організаціями, з різними, такого конкретного немає. Щось там попросили, я там зробив, щось там попросили, я там підміг, там десь подзвонили, сказали, Вася, треба туди щось їздити, бо був момент, що треба було і на Херсон з'їздити, от коли гребля, коли рашисти греблю підірвали. Я вже на другий чи третій день поїхав туди. Василь сам стояв на захисті рідного краю. Півтора місяці він служив у теробороні Дніпра, але 26 травня проявив себе і як рятівник. Тоді рашисти зранку вдарили по міській лікарні. Чоловік заїхав на СТО, яка знаходиться поруч з медзакладом. Коли почув вибух, одним з перших кинувся на порядок людей. Василь зізнається, страху до момент не відчував. Вийшов з машини, ми побачили, що стоїть стовп диму. І ми направилися в сторону цього стовпа,
в думках якось було, вибухнуло воно все чи не вибухнуло. Спочатку Василь побачив на подвір'ї двох скривавлених жінок, допоміг їм і передав медикам. Після чого чоловік побіг у зруйновану будівлю. Там за допомогою саморобного важеля Василь підняв плиту, яка притиснула ноги лікаря. Тоді ж чоловік зняв кадри, які розлетілися соціальними мережами. Ось вон там коридор. По цьому коридорі ми зайшли, і даху оце не було. Отут пожежа починалась, і якраз ми отам його дістали. Врятованого лікаря звуть Сергій Зиневич. Він і досі у лікарні. Відновлюється після отриманих травм та готується до чергової операції. У нього множинні переломи кісток тазу. Постраждалий чудом вцілів, бо його кабінет був у епіцентрі вибуху. Дуже потужний вибух. Я не зрозумів нічого. Я вже коли зрозумів, що я весь у цеглі, у кирпичах. Коли зрозумів, що в мене рука одна вільна, десь там нагорі вона, я взяв цеглину, став стукати по, стукати. Ось, і потім я вже почув, що голоси, чоловічі голоси. За проявлену мужність та сміливість Василь став лауреатом Всеукраїнської премії «Герой-рятувальник». Він отримав почесну грамоту, медаль та смарт-годинник. Такі нагороди від ДСНС присуджуються українцям за порятунок людей в умовах повномасштабного вторгнення. Можливо, це не остання моя нагорода. Можливо, в житті ще прийдеться когось врятувати, допомогти комусь. Але це робиться не для нагород, а для того, щоб ми трошки Україна стала краще і ми всі змінили Україну на краще. Денис Ніколаєнко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий». Стояв за нашу свободу до останнього. В одному з ліцеїв Кам'янського вшанували полеглого випускника. Андрій Полунін загинув, боронячи східний кордон. Його позицію російські загарбники зрівняли із землею. Але захисник не відступив. Він до останнього виконував наказ. Герой більше не з нами, але про його подвиг не забули. На честь Андрія у Кам'янському відкрили пам'ятну дошку. Андрій Полунін разом зі своїми побратимами поліг у бою за село Времівка, що на Донеччині. На нього насувалося пекло, але він не поступився жодним сантиметром української землі. Андрій зі своєю групою знаходився на позиціях. Я можу сказати, одно, ворог постійно знищував все. Навіть в селах, де знаходилось, не було мешканців, не було військових, вони розстрілювали. Він загинув, виконавши наказ. Від позиції нічого не залишилося. Позиція троєчка була повністю знищена, але вони не покинули. Рубіж був утриманий. Андрій був людиною з великої букви – надійним, відповідальним, позитивним. Таким батька запам'ятав його син Кирило. Батько був героєм. Він був прикладом справжнього чоловіка. З перших днів повномасштабного вторгнення він пішов на війну захищати країну, людей та родину. Батько був чесною, порядною, доброзичливою людиною. Усі справи, які на нього покладалися, він вирішував зі своєю фірмовою посмішкою. Мітинг пам'яті на честь полеглого героя влаштували в ліцеї, де колись навчався Андрій Полунін. Шанувати оборонця прийшли рідні, друзі, учні й педагоги ліцею і просто небайдужі містяни. Сьогодні не можна було стояти без мурашок на тілі, без сліз на очах, і всі присутні це відчували. Вічна пам'ять нашому Андрію. Велика шана і велика дяка йому, що він боронив наше мирне майбуття. Ще в одному ліцеї Кам'янського в пам'ять про загиблих випускників висадили алею калин. Ця можливість віддати честь нашим ліцеїстам, які віддали життя на захист України, є дуже поважним моментом. Проведення цього заходу є дуже чутливою подією, але вона об'єднує нас як спільноту. Віддав данину пам'яті полеглим героям і очільник Кам'янського. Наші захисники кожного дня крок за кроком звільняють українську землю від окупанта, захищають наше право на свою мову, культуру, на самостійний шлях розвитку, але війна, на жаль, забирає найкращих. Наш обов'язок назавжди пам'ятати наших героїв, вічна пам'ять тим захисникам, які віддав найцінніше за кожного з нас з вами, завдяки яким ми можемо жити, можемо працювати, можемо навчатись, дихати вільним українським повітрям.
повітрям. Ніколь Савченко, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий». Вони наче є, але їх немає. У Дніпрі понад сотні приміщень, які значаться як укриття, непридатні для того, кажуть представники міськради. Такі результати перевірки сховищ, які стоять на обліку у Дніпрі. Інспекцію проводила комісія, у складі якої представники поліції, ДСНС та міськради. Деякі приміщення не годяться не те, що як укриття для людей, а навіть під склад для овочів. Там немає навіть електрики та вентиляції, не кажучи вже про воду, санузли та аварійні виходи. На даний час ми підбиваємо підсумки і вже нараховано більш 100 споруд на території міста, які визнані неготовими для укриття населення. Склали відповідні акти і за висновками цих актів матеріали ми будемо передавати до прокуратури та Служби безпеки України. 85 метрів ям та каміння, а колись була дорога. Цей шлях щодня вимушені долати мешканці однієї з багатоповерхівок на вулиці Титова. На ремонт чекають третину століття, але дива так і не трапляється. А поки ламають автівки та збивають ноги. Чи є шанси, що згодом дорогу відремонтують, дізнавалася наша Антоніна Чуйко. От наша дорога. От, видите, так уже більше 30 років. Люди ходять, падають, б'ються об цю дорогу. Віктор 40 років мешкав в будинку на Титова. Скільки себе пам'ятає, дорогу у дворі ремонтували лише раз, 30 років тому, говорить чоловік. Практично ні разу не було. Хоча б заасфальтували кусочок, там, хоча б яму ще ремонт зробили. Скоро допомога не хоче їхати по цим дорогам, ніхто. Б'ють машини, матеряться. А тут, коли вода, так взагалі не можна пройти туди. От. Машини ставлять, а тут вода. Блідеш по лужам і все. Для Али прогулянка з дитиною – випробовування. Біля будинку син не гуляє. Через ями маленький Владик неодноразово збивав коліна та лікті, говорить жінка. Щодня ми проїжджаємо по цій страшній дорозі, дитина просто підстрибує в колясці. Ну, це неможливо, особливо, коли дитина засинає, ми проїжджаємо і він прокидається, тому що оці ями. Ну і так, якщо ми йдемо без коляски, дитина може впасти і падали неодноразово, тому я його або несу на руках, або просто він біжить, і я з ним слідом за руки його тримаю, щоб він не впав. Всі ями на пам'ять знають власники автівок. Об'їхати неможливо, тому доводиться знущатись над автомобілем, говорить Іван. Все время машини ламаються, дуже большой, плохой участок дороги. Дуже трудно тут проїжджати. Нет можливості другой дорогой, да, тільки через эту дорогу і, ну, приходиться ламати машину. Ігра така, попадеш в яму, не попадеш. Страждають і маленькі водії. Після опадів до будинку не потрапити, говорять мешканці. Тому власноруч виклали доріжку. Після випадання дощу тут з'являється велика лужа. Тому ми з жильцями дому влаштували собі такий вихід, тому що інакше у під'їзд попасти, як по цим камінцям, неможливо. Ми виходимо сюди, тут нам устили. І ось таким чином, ми заходимо у свій дім. Про відсутність покриття знають не лише місцеві. Водіям швидких та таксистам добре відомо про дорогу виживання. Швидкі не під'їжджають до будинку, вони залишаються на дорозі, де є покриття. Такси, коли маленькі діти або визивають, відмовляються також їхати. Ми, говорить, не поїдемо, бо там дорога така. Про проблемну дорогу у міськраді знають, але ремонтувати поки не планують. Зараз намагаються виконати роботи минулих років. На сьогоднішній день у нас є сформований перелік доріг, який формувався ще в минулих роках, який ми завершуємо. І вже на початку 2024 року, коли буде нам зрозуміло, як переживуть основні магістралі міста весняно-зимовий сезон, яке буде обсяг фінансування, буде розглядатися новий перелік. Антоніна Чуйко та Олег Родіонов. Open News, телеканал «Відкритий». Контроль водойм з найкращими технологіями. За програмою розвитку ООН в Україні Дніпропетровщина отримала надсучасний підводний дрон для обстеження акваторії Дніпра та інших річок області. Експерти стверджують, даний прилад – найкращий в світі за своїм функціоналом. Основна мета дрону – проводити дослідження під водою, не наражаючи на небезпеку водолазів.
Наразі безпілотник тестують. Повноцінно використовувати його почнуть уже взимку. Саме основне – це пошукові роботи. Якщо ми отримаємо заявку про те, що потрібно провести пошукові роботи під водою, в основному ці заявки ми отримаємо від поліції, ми зможемо його використовувати. Якщо буде якась небезпека для водолаза, не наражаючи на небезпеку людину, професіонала, ми зможемо використати саме дрон. Крім дрону, дослідники отримали реактиви для аналізу води та спектрофотометр для вимірювання її якості. Обладнання передадуть групі хімічної та радіаційної розвідки на базі ДСНС. Отримані під час обстежень дані забруднення річок передаватимуть до міськради, а потім – за потреби у дослідницькі центри Києва. Ми працюємо в рамках всеукраїнської програми по поліпшенню питної води, а також поліпшенню ситуації екологічної в басейні річці Дніпро. Будемо відправляти все на Київ, і там буде робитися реєстр усієї країни. І на різних точках річки Дніпро наші колеги теж будуть це робити. І тому ми зможемо зробити таку фахову мапу забруднення річки Дніпро. Усі об'єкти критичної інфраструктури будуть оснащені генераторами, повідомляють у міській раді. Вже мають альтернативні джерела живлення, станції водопостачання та водовідведення міста. Це дозволить працювати їм на випадок блекаутів. Генератори встановлюють і на насосних Дніпра. Вони потужні і здатні забезпечити безперебійну роботу станцій у випадку відключень електроенергії. Цей генератор зможе витримати навантаження цього обладнання на цьому генераторі. Спокійно станція буде працювати, і місто не буде відчувати ніякого там дискомфорту, тому що там десь затоплення, десь ще щось. Це вже перевірено, це вже ми провели тренування на кожній станції, ми проводимо заплановане тренування персоналу, які реагують на термінове відключення там електроживлення, ще щось, якісь аварійні ситуації. Перша золота медаль України за 10 років. Її на чемпіонаті Європи з вільної боротьби виграв Василь Михайлов. Борець вільного стилю, бронзовий призер Кубка світу, учасник Олімпійських ігор. У Дніпрі спортсмен провів відкрите тренування і поділився своїми секретами. Ладно, побіжали. Молодці. Інтенсивна розмінка з чемпіоном – справа не з легких. Спершу біг, стрибки, перекиди. А далі найскладніше – відпрацювання прийомів вільної боротьби. Нічого не знаємо так, щоб він не піднявся. Стараємося піскати ось цю коленку з цією. Переступили, взяли спреси, поправили закладку, вот іду. І перевернулися. Василь Михайлов з Одещини. Вільною боротьбою захопився у 7 років, а вже у 13 перейшов на професійний рівень. А зараз це моя життя, це моя робота, це моя життя, це моє хобі. Це дисципліна, це мужество, це такий вид спорту, що з дитинства розвиває таке мужество в чоловіка. Серед здобутків спортсмена і перемога у квітні на чемпіонаті Європи. До слова, це перше для України золото у вільній боротьбі за 10 років. А у вересні борець завоював ще й бронзу чемпіонату світу. Кожна медаль дуже тяжка по-своєму. Тут немає такого, що там чемпіонат Європи чи там якісь определенні турніри. Кожна медаль дається дуже тяжко. У Дніпрі чемпіон провів відкрите тренування для всіх охочих. Найменшому учаснику було 6 років. Прийшов попрактикуватися з відомим спортсменом і Станіслав. Каже, вже 5 років займається вільною боротьбою. Вона допомогла мені стати ще кріпше, мужнішим. Навчила мене терпіти біль. Мета – стати сильнішим, вийти на світовий рівень і перемагати. Здебільш популяризацією спорту займаються ті фанати спорту, які досягли якогось успіху не тільки в спорті, але й в житті в чомусь. І підтримуються таким чином. Підтримуються яким? Ну, будуються нові зали, проводяться змагання, створюються всі умови для того, щоб діти могли
займатися спортом і виходити на якийсь рівень. З перших хвилин тренування нові знання даються юним спортсменам в знаки. Да, для мене це достатньо новий захват, мабуть, найтяжчий – це насісти на противника, щоб він вийшов. Чемпіон розкрив присутнім і секрети свого коронного захвату. Він встає, запустив дві руки, взяв захват хороший і накатив. Часто його цей прийом виручав Ваську. От він мог проігрувати там 3-0, наприклад. Він переводить партер і робить свої там 5-6 балів з одного захвату. Спортсмени, навіть юні, зізнаються, старанно виконують поради та рекомендації чемпіона, бо розуміють, в майбутньому від цього може залежати їхня перемога на рингу. Світлана Пархомук, Альона В'ятрова та Юлія Карнаух. Open News, телеканал «Відкритий». Чорті що? Під таким гаслом прийшла нова вистава у Дніпрі. Вона про сьогодення і про те, що відбувається у душах, думках і в головах людей. Експериментальна вистава театру ДГУ Ілона Кокс – спроба творчого вечора про дивакувату поетесу, яка пише вірші про кохання та внутрішні кризи. Автори переконані – героїня на часі. Вона жива і намагається впоратися з собою у скрутні часи. Це така бурхлива поетеса, трішки дивакувата. Ось, і вона незвичний персонаж. Це треба дивитись, треба приходити і дивитись. Вистава двомовна, і це теж данина часу. Вона про тих, хто вчить українську і хто не вчить. І про трагедію, яку не передати словами жодної мови світу. Українську вона вивчить. Куди подивитися? Я ж вивчила. Ось дивіться. Поляниця, а? Спідниця, а? Укрзалізниця. А ще доброго вечора ми з України. А ще русський воєнний корабль. Іди. Ще не всі слова вивчила. Цей символ прикрашає міжнародний лондонський аеропорт Хітроу. Нетрі Кенії, вишукану стіну сучасного маєтку у Франції, світовий торговий центр у Нью-Йорку і місту Гарлемі. Тепер у цьому списку і Січеславська набережна Дніпра. Всесвітньо відома американська художниця Колет Міллер прибула у наше місто, щоб намалювати крила Янгола. Цей мурал у Дніпрі – частина великого арт-проєкту мисткині. Мій глобальний проєкт «Крила Янгола» – це про гуманність, людяність. Я малювала їх в Африці, Австралії, Дубаї, Європі, Китаї, Японії, Малайзії тощо. Цю пару я зробила спеціально для України і Дніпра, з кольорами Дніпра. І я думаю, враховуючи ситуацію, якій опинилася ваша країна, тут найкраще місце розмістити ці крила. Це найкраще, що я можу дати вам, щоб підтримати ваші зусилля. Покликала художницю у наше місто Наталія Попова. Вона народилась у Дніпрі, проте наразі мешкає у Нью-Йорку. Познайомилась із мисткинею завдяки творчості. Во время ковида я начала писати книгу «Humans and Angels». Это моя личная история встречи с людьми, которые верят в то, что мы все ангелы друг для друга на земле. И я написала, потому что она очень известная во всем мире, я написала ей письмо, сказала о миссии моей книги, ей очень понравилось, мы нашли общий язык. Аби ці крила були намальовані у Дніпрі, Наталії довелось докласти зусиль. Мені дзвонили її родственники, всі її друзі, я говорили, що це небезпечно, що ви зря це робите, це авантюра. Вот. И мне пришлось слать сводки, спасибо журналистам, которые кроме ужасов еще все-таки есть материалы позитивные о том, что люди женятся, о том, что волонтеры работают. Крила Колет Міллер входить до світової четвірки інстаграмних вуличних творів мистецтва. Тепер цей мурал – важлива частина культурного життя Дніпра, переконана начальниця туристичного інформаційного центру. Ми сподіваємося, що ця сама локація, цей арт-об'єкт стане такою родзинкою міста Дніпра, коли кожен бажаючий, коли турист, коли наш дніпрянець зможе прийти і сфотографуватися, оскільки це таке своєрідне місце, місце сили, можна назвати, так, місце сили, яке надихає. Ксенія Семененко, Юлія Карнаух, Open News, телеканал «Відкритий». Не втрачати ваші внутрішні крила вам бажає команда «Відкритого». Дякую, що залишаєтесь з нами. Побачимось.
Дякую.